Оздоровлювалися, загартовувалися, а ще зібрали кошти на Збройні сили України. В Ужгороді провели черговий благодійний напівмарафон. Зібралося кількасот учасників, до того ж з різних куточків України. Усі зібрані кошти підуть на дрони камікадзе для наших захисників. Детальніше про біг за донати у сюжеті Мар'яни Мартин. Руслан та Андрій – професійні спортсмени-бігуни. Їздять на змагання, а ще не пропускають жодних марафонів у рідному Ужгороді. Нині налаштувалися на перемогу, долатимуть дистанцію 21 кілометр. Систематично бігаємо, і це у нас як тренування вже. 21 кілометр – це вже не серйозно. Точно вам кажу. Це спорт, обов'язково треба, це настрій, це здоров'я. Маршрут пролягатиме вздовж річки Уж і з'єднає набережні міста. Пробігтися колоритними доріжками зголосилося кілька сотень учасників. Біжуть дистанцію 21 кілометр, 10 кілометрів та естафета. 4 людини по 5 кілометрів. Охочуючих багато, близько 150 учасників на 21 кілометр. Так само багато охочуючих і на 10 кілометрів. Благодійний напівмарафон на підтримку Збройних сил зібрав бігунів з усієї України. Роман, приміром, зі Львова. Чого взагалі сюди приїхали? Бо треба підтримати це все. Допомогти хлопцям ЗСУ, ну і по фану пробігтись. А от пані Галина з Маріуполя. Жінка обожнює біг. Каже, нині хоче пригадати, як ранками бігала в рідному місті. Біжу за Маріуполь. Здається, що сил вже немає, якісь там зайві думки неприємні. Але коли ти виходиш і вже пробігла, то це задоволення, просто задоволення. Все забувається, і настрій краще. І тут я з вірою в перемогу. Перед стартом учасники розминаються. Зібралося охочих чимало – жінки, чоловіки, діти і навіть бабусі та дідусі. Сьогодні я збираюся просто здолати дистанцію. Мені 73 роки. Бігти прийшли цілими родинами і навіть колективами. Розігрілися, зайняли позиції і руш! Перші учасники, які долали 10 кілометрів, прибули на фініш вже за півгодини. Та основне в цьому марафоні – не перемога, а участь. Адже вона була платною. І кошти витратять на придбання окопного купольного РБ та дронів камікадзе для 105-го Закарпатського батальйону 63-ї механізованої бригади. Дуже щиро дякуємо. Це дуже нам допоможе в нашій боротьбі проти загарбників. З Ужгорода з вірою в перемогу Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.